Другого шляху у нас немає. І зворотнього шляху не буде. Я в цьому впевнений. І сама краща агітація для людей – це ті зміни, які відбуваються сьогодні на селі. Ну, якщо, наприклад, в мене бюджет був 13 мільйонів, і коли ми створили громаду, зараз 75 мільйонів. Ви розумієте, яка різниця? В 5 разів зросли, ну, зріс дохід сьогодні громади. І сьогодні громада вирішує, чи їм дорогу робити, чи їм дитячий садок втеплять. Влада, навіть якщо зміни, то вектор сьогодні розвитку саме за децентралізацію. Тому що ресурс сьогодні пішов на місця, люди відчули, що вони можуть сьогодні давати нам посил, що треба робити, і це зворотнього шляху не буде. Зараз набагато легше, тим більше, що ми вже про дорогу проклали. І цим громадам, які будуть об'єднуватися, є з кого брати приклад, вчитися на наших помилках і не робити своїх.